Вітаю вас. І знову ми на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми – салон меблів «Фрегат», партнер показу – торгова марка «Гробина». І сьогодні у нас в гостях голова Сумської обласної адміністрації Микола Олексійович Клочко. Раді вас вітати. Ну, займ, дякую. Клочко Микола Олексійович – голова Сумської облдержадміністрації. Народився 25 червня 1978 року у Сумах. Закінчив Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка за спеціальностями «Історія і правознавство, англійська мова». У 2002-му закінчив Київський національний економічний університет за спеціальністю «Правознавство». Працював викладачем кафедри всесвітньої історії СумДПУ, генеральним директором ТОВ «Фудсервіс Формат», займався адвокатською діяльністю. У 2010-му став депутатом Сумської обласної ради і очолив фракцію «Фронт змін». У травні 2014-го став головою Сумської обласної ради, а в січні 2015-го – головою Сумської облдержадміністрації. Кандидат філософських наук, одружений, має сина. Рівно 4 роки, Микола Олексійович, 4 роки, як ви у нас були, тоді в якості голови фракції в обласній раді «Народний фронт». Ні, фронт змін. Фронт змін. Що з того року багато чого змінилось? Дуже багато змінилось, дійсно. Навіть 4 роки тому не міг собі уявити, що будуть такі зміни. І загалом в країні, там, на Сумщині і там, в особистому житті. Ну, ми тоді вас спрашували, які плани, куди ходити далі. І чувствувались, були політичні амбіції, тобто такий старт у вас був тоді, і ви так ух, і вверх. Ні, ну я, чесно кажучи, хотів бути міським головою. Так, ми пам'ятаємо я, в ті передачі. Чесно, тоді для себе обирав такий шлях і хотів йти на вибори до Сумської міської ради, в якості кандидата на міського голову. Доля а зараз спала... думаєте, як хорошо, що я не став мером міста Суми, так? Ні. Я вважаю, що посада міського голови, вона більш така прикладна, вона непроста, але все одно навіть зараз доводиться вирішувати міські питання, тому що от приходять люди на прийом і там на офіційний прийом, і просто коли дзвонять на телефон, тому що телефон багато років не міняю, але думаю, найближчим часом треба щось робити, тому що дзвонять в основному з проблемами міста Суми. Ну, Олександр Миколаївич, і влітають від вас іноді, а так би ви на його місці були, отримали би, може бути. Ну, це таке діло. Ну, думаєте, що я там ідеальний і нема зауважень до роботи. І керівництво інколи там десь підказує, як правильно зробити в якій ситуації. От. Настроєння новогоднє і стол тому свідетельство. Да, по-перше, що ми будемо готувати? Будемо готувати салат з сьомгою та авокадо. Це норвезький салат. Я його вперше скуштував, коли був у 2010 році в Фінляндії, коли тоді Арсеній Петрович Яценюк перед місцевими виборами збирав таку команду, яка мала навчитися, як працює місцеве самоврядування в європейських країнах. Я був, до речі, вражений, коли в Йоенесу побачив мерію, на першому поверсі була пожежна охорона, на другому поверсі була мерія, на третьому поверсі був театр. І все це в одному приміщенні. Ми сіли в такому невеликому приміщенні, і нам міський голова особисто презентував своє місто. Все вже складено, там салати і так далі, нам поїсти, а він розповідав, ми кажемо, ми не їмо. Каже, чого ви не їсти? Ми кажемо, та ми ж вас чекаємо. Да ні, каже, давайте, я буду поки розповідати. Ви там настільки все було демократично. Ми були на той час вражені після такого, знаєте, нашого чиновництва, міський голова або там губернатор. Це вже страшно, це взагалі це величина. Я побачив, як воно має бути, що має бути більш простіше. І серед тих кулінарних виробів, які нам давали, і був цей салат. Кстати. Раз ми осуждені на то, щоб їсти, будемо їсти хорошо.
Ну, все стараются на новогодний стол что-то необычное. Да. Можно перенимать передовой опыт. Так? Хоч я, наприклад, шуба і олів'є для мене це все одно не треба. А я шубу не їм взагалі, не можу. В дитячому садочку у нас досить часто давало це шубу і вінігрет, і я з тих пір їх не їм. Нічого собі у вас дитячий садочок був, я щось не пам'ятаю. Елітний. Так, їсть ви його їли, а готують ви його не готовили ще, так? Так. А самі готуєте чи ні? Дебют. Ні, дивіться, я в основному зараз взагалі не готую собі, тому що готує дружина. На роботі таких умов особливо немає. Перекуси якісь, так? Але є там безумовно якісь перекуси. Який заказ оставляєте жені, коли от дуже чого-то хочеться, такого от любимого, що? Вона дуже мене гарно готує, слава Богу, і перепьолочки дуже полюбляю. І вона готує в духовці в основному, вона готує дуже-дуже шикарно перепілки, потім овочі на грілі в духовці готує. Інколи вона, правда, чесно кажучи, противник картоплі, але інколи все-таки вмовляє, вона робить. Новогодній стіл вже теж придумали? На новогодній стіл, новорічний стіл буде індійка. Така, знаєте, страва корисна і дійсно святкова, тому що ви знаєте, що Thanksgiving Day в Сполучених Штатах, День благодарення. Так. Він якраз виготовляє, готують індій. Вспомнили про Америку. В этом году вы были в Америке, да? Я був в останній раз був в минулому році. National Prayer Breakfast – це національний молитовний сніданок. Чайок беріть. Тоді ще був. Обама був ще, так? Обама був, так. Ну, говорили о цінностях, говорили про і роль Сполучених Штатів взагалі в ствердженні демократії у світі. Про світового жандарма не згадували? Ну, світовий жандарм на цю роль вже претендують багато країн. Три. Ну, Росія була весь час жандарм Європи, ж називали, ми пам'ятаємо, так? Да. Ну, три країни на сьогоднішній день. Росія, Китай і Сполучені Штати. А в Китаї, от щойно приїхав, був в Китаї майже тиждень. Почти всіх жандармів об'їздили, так? Ні, в Росії я з 2007 року не був в Росії. Не пускають? Ні, я не поїду тут, я не хочу. Люди інколи не розуміють, що дійсно там іде війна, що гинуть люди, да, що воно просто здається, що воно далеко. Хоча за останні там буквально за останній місяць 4 мешканці Сумщини, да, там, є там і не бойові втрати, але загинули 4 наші хлопці. На зовнішньополітичній арені я бачу позитив, безвіз, да, всі говорили про безвіз, але отримали ми його лише зараз. Я скажу, що інколи на цьому, правда, питання спекулюють деякі наші політики на цьому безвізі. Знаєте, вчора прочитав статтю Горбуліна на «Українській правді», Володимира Горбуліна. Не можна добиватися, намагатися бути святіше Папи Римського. Так. Всі люди… І умніє одеського равіна. І умніє одеського равіна. Можна так сказати. Ну, ви представитель президента, і, понятне діло, що… Как бы там ни было, но критиковать вам сложно его. Но есть вещи, с которыми вы не согласны? Ви знаєте, якщо я скажу… І можете про це сказати хоч на кухні. Відверто можу сказати, що якщо я буду радикально з чимось не згодний, я просто перейду на іншу роботу. Можливо, так і станеться. Це ж таке діло. Да. Ну, тобто ви свої пісні на горло не наступаєте? Ні, я не буду наступати. І для мене ця посада, ви самі зазначили, що я не сподівався, що я буду головою обласної адміністрації. Да. Для мене, ви про це чудово знаєте. Для мене це певний етап життя. І у вас є бізнес, ви людина не бідна. У мене немає бізнесу зараз, але… Ну, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день, але, в принципі… У дружини також немає? Ні, дружина займається… Вона працює в лікарні, а паралельно у неї є її практика своя, робить реабілітацію, працює із, в тому числі з учасниками АТО по психологічній реабілітації, приймає участь в програмах цих. Крім того, вона працює з дітьми, з важкими дітьми, скажімо так, да, і коли є проблеми. Вона системно сімейний психолог, у неї є зараз свій кабінет. Круто, коли є свій сімейний психолог. Приходить муж і говорить:
картошки мне срочно запечь, потому что все, кипит голова, устал. Но вообще этот уровень ответственности, он огромный, он... Очевидно, что он на вас давит, потому что если сравнить, каким вы пришли к нам 4 года назад, то это такой постоянно улыбающийся, очень радостный человек. А сейчас вы такой вот все время, мне кажется, прокручиваете в голове какие-то вещи, о которых мы не знаем, да, кому-то позвонить, что-то там сделать. Тяжело с этим вот? Тяжко. Я скажу чесно, що тяжко. І бувають і думки різні в плані того, що ну, дружина взагалі проти, щоб я працював на цій посаді. Я кажу це відверто, вона каже, що треба, ну, треба, ну, щоб я тут не працював, тому що... Сім'ю ви не бачите, я так розумію, тому що, так, да, ну, скажімо так, родина від цього дуже страждає. Але, ну, тут не лише ж мені вирішувати, тут є... Раз пішов питання. В політику... А я можу і піти з політики, це ж не питання взагалі. Хтось думає, що це, ну, тобто... прямо тут медом намазано і треба... Треба щось, от як ти пішов, і треба тут завжди. А це ж увага. Кстати, апетит приходит во время еды, а счет – после. Ви, в принципі, людина, яка дійсно, до якої можна додзвонитись. Яка абсолютно, ну, я пам'ятаю всіх губернаторів, які були, починаючи від Анатолія Олександровича Епіфанова. І ви абсолютно, ну, скажімо так, відкрита, до вас, вас можна доступна знайти. Людина, доступна так? людина, абсолютно правильно. Це у вас по природі, чи це ви надивились в Європі? Ні, ну це по природі. Я просто знаю, що будь-яка посада, вона не дається вічно. Бажання великого займатися політикою, у мене немає. А придеться. Є дуже, ну, не факт, до речі. Є дуже багато інших видів там, активності. І... А, наприклад? Та є викладацька робота. У вас є час зараз читати Шекспіра, читати філософів, цитувати, як це було раніше? Є час, але не багато. От останнє... Прочитав «Антихрупкость» Талеба і «Історія денег». Святе письмо читаю, тому що там дуже особливо там притчі Соломонова, Екклезіаста, там, де вже досвід, скажімо, досвід Соломона, царя, з точки зору вже його пройденого життєвого шляху, він говорить про те. Руководитель уже по-другому на це смотрите, да, на ці взагалі вещи? По-іншому. Просто ти розумієш, що ти що тобі здавалося там, ну, таким неймовірним, воно насправді ймовірне і просте. І єдине, що дуже багато доводиться концентруватися на якихось питаннях, а часто відволікають. Ну, там, якісь, от сьогодні зранку дзвонила жінка мені, у нас там щось горить. Я кажу, так, ну, я дзвоню, мені свій на телефон. З району. Я кажу, так, а чого ви мені дзвоните? Ні, ну я вам сказала, ви вже там дзвоніть куди? В пожежу? Так, я вам сказала. Ну, добре. Десь там на такому місцевому рівні часто механізм реагування на потреби громадян, на те, щоб вирішувати їх питання, вони не спрацьовують. Ну, тим більше є різні міські голови. Є у нас унікальні такі, ви знаєте, так? Знаю, я чесно кажучи, подивився. Так з ними весело. Ні, ну як, і сумно одночасно, тому що я подивився нещодавно, буквально позавчора, АТВ знімала одного міського голову, його там... 27 секунд. Так, да, 27 секунд, які... Без ніякого монтажа. Показали просто-напросто там, що там, не зрозуміло, що... Я був здивований, я і так там підозрював, що там... Ви його чаще бачите. Не все гаразд, але, ну, щоб настільки, щоб неадекватна людина, ну, там... Ну, хоча це багато що пояснює в поведінці. 27 секунд. 27 секунд, да. І нічого не потрібно говорити. Да, все. Я ну, тепер вам приходиться знаходити з ними все одно общий язик? Ну, я готовий. Дивіться, от, ми були нещодавно в Шанхаї разом і в Пекіні з міським головою Хмельницького, Олександром Семчишиним. І ну, він зі свободи, нормальна, адекватна людина. Всі розмови, там, що треба там купити для господарства, де зекономити, де там якісь все. От, ну, людина, яка живе своїм містом. Я кажу, Саш, ну дивись, ми з тобою поспілкувалися. Скажи, зі мною важко знайти спільну мову. Вона взагалі дуже просто. Каже, я взагалі свою колегу не розумію. Я говорю, ну.
А секрет дуже простий. Політичні амбіції. Дивіться, міський голова, який хоче бути міським головою, він буде нормально працювати. От у мене ж дуже чудові відносини з Миколою Петровичем Ногою, там, з Алексеєвим, ну, зі всіма міськими головами, крім двох, фактично. Навіть от в Кролівці Бобровицький, да, Олександр, учасник АТО, прийшов, були різні, на нього ж впливали там різні течії, але коли ми поговорили, Саш, ну дивись, у мене ж до тебе особисто нічого немає, от і у тебе до мене, ну давай так. Що треба Кролівець? Я за те, щоб Кролівець розвивався, тим більше я це місто дуже люблю, і це перлина на території Сумщини, це, і колонія, яблуня-колонія, там Кролівецький рушник, який ми хочемо, щоб він став, це Кролівецький розпис, він став надбанням людства і був внесений до переліку в ЮНЕСКО. Що треба допомагати? Все. І все нормально. Ну, французьке учить треба, ні, для того, щоб навчити. Ні, до речі, нещодавно був у мене і Мішель Терещенко. Він прийшов там, поговорив. От зараз, після його цього виступу в стілі Брежнєва на бронєвіки, коли він окуляри одів і зачитував, проти який там губернатор-корупціонер. Я кажу, добре, Мішель, ну дайте конкретику. Вони там кипу заяв понаписували, там, понаїжджали сюди там, правоохоронці з Києва, там, слідкують, дивляться, їздять, що за губернатором. Тут таке діло, це робочі моменти, нехай дивляться. Але сам факт, давай конкретику. Конкретики немає. І коли міський голова не думає головою, розповідає, що йому не дають кошти з області, тому що він не дає відкати, ти ж тим самим кажеш, що всі інші міські голови дають відкати. І вони дивляться на нього просто, ну, вибачте, як на нерозумну людину. Ну, Микола Петрович Нога, чи він себе поважає, він просто по природі своєї людина, яка, ну, там, або там той Алексеєв, або ж там, я не знаю, Бова. Ну, уявляєте собі, що Бова комусь взагалі, він ментально інша людина. Він, мер дійсно європейським менталітетом. Він взагалі не розуміє, що таке відкати в плані, він не буде цього робити. А людина, їх колега, дозволяє собі такі речі. А вам йолка нравиться на головній площі? Йолка, як казав Віктор Федорович, йолка. Да. Новорічна йолка. Ні, до речі, я був спочатку поганої думки. Як почитав, я не бачив, почитав, що вже всі. А коли ввечері побачив, коли ми разом з міським головою включили, і я побачив реакцію людей дуже позитивно. Коли ми з міським головою йшли після відкриття ялинки до адміністрації, то люди дуже дякували, дітям дуже сподобалось, це було видно. Головна реакція людей. Я вважаю, що не все так плохо. Не все так погано. Ну, давайте скажемо так, що є кроки, з якими я не згоден. От я категорично проти, щоб тупо все закатувати в плитку. Тим більше, коли потім ми бачимо, що не були проведені дослідження і випробування відповідні мереж, коли потім воно вистрілює. Абсолютно правильно. І взагалі треба ставити питання, як Олександр Миколаївич казав. Ну, якщо ти кажеш, що перед тим, як класти цю плитку, ви проводите ці випробування, а потім воно вистрілює. Ну, хто ж має за це ж відповісти? Ну, ви сумчанин, як ми всі. Так, у вас цей євродвор є? Так, у мене євродвір є. І в ситуації, я живу на Харківській. В принципі, люди в цьому плані задоволені. Але коли я знову-таки, от я захотів за власний кошт поставити і поставив лавочки, то просто-напросто їх зламали. Коли робили цей двор, так? Да? Ну, робили так, а я паралельно попросив, там, купив лавочки і поставив їх. Треба було сердечками помітити. А, ну, можливо, так. Да. Ні, ну тут інше питання. Тут, да, тут інше питання, просто люди все-таки у нас не завжди готові. Ну, от, наприклад, навіть під'їзд. Да? Кожного два тижні у мене дружина прибирає під'їзд сама, власноручно. Нікого не наймає. Ну, робиться багато років з метою, щоб у когось все-таки, ну, є графік, да? Прокинулось. Але його виконує вона і ще там декілька квартир, які цей графік фактично виконують, да, і прибирають. Я питаю Лисика, кажу, Зар Миколаївич, ну давай чесно, за що ми сплачуємо кошти? Уборка під'їзд. Да, і тим більше, що це квартира ще 2007 році ми приїхали, це квартира батька мого. І раз він прийшов, два прийшов.
І він каже, я принципово не буду платити за, там, за, ну, там, за те буду платити, за це не буду платити. Ну, врешті-решт, я вже переконав, я сам, тата, ну не можна, ну скажу, що голова адміністрації не платить за, там, за якісь речі. Але я постійно кажу, що прибирайте, ну, якщо це є в тарифі, да, в тарифі є прибирання східниць і так далі, ну, не мають мешканці цього робити. Кстати, после вареной рыбы хочется есть, после соленой – пить, после красной – жить, но от ее цены – выть. Это мы рвем. Это просто рвать можно руками. Так, так. Сан Саныч, вы такое любите. Вы это любите. Давайте, да? Мабуть, я порежу. Да, а их надо порезать? Немножко потолочить. Трошки, да, если можно. Просто да. Порезать, да. Микола Олексійович, я так, оце ви зараз мені сказали, що Лао Цзи читаєте. Я тепер зрозумів, звідки у вас, скажімо так, така... Не боїтесь ви покинути владу. Вам, в принципі, як державницькому мужу треба Конфуція читати, а ви Лао Цзи. Ну, ну, дійсно, навіть в Китаї, фактично, у них державна ідеологія – це конфуціанство. І питання відповідальності, питання підкорення старшим, питання напереду все суспільного блага, так. А потім вже індивідуального. Це ж мені навпаки не кажуть, це нам не чуждо. Лао Цзи говорить про випадок, і говорить Соломон. Він каже, як? «І обратився я, видел я під небом, що ні проворним достається успішний біг, ні храбрим побіда, ні розумним хліб, ні скусним благорозположення, но время і случай для всіх їх». Я не тому став головою адміністрації, що такий унікальний і там розумний, прямо там можна подумати. Так сталося просто в то місце і з такими, скажімо, характеристиками, які на той час відповідали ситуації. Все. І це треба визнавати, а не корчити себе, що ти тут прямо там святіє Папа Римського і умніє там Ньютона. А в церкву ви ходите? Ви чоловік віруючий? Так, ну, це складне питання. Ходжу до церкви і найчастіше ходжу до нашого храму, який знаходиться поруч. Воскресенського, так. Да. І інколи просто в перерву можу зайти. Можемо змішати, можу окремо. Давайте спочатку масло все-таки. Я думаю, що воно змішати тут, нічого не кажеться. Ні. Ні? Давайте. Ваш салат, керуйте. Це тут. Потім змішаємо. І був в цьому європейському Європарламенті на молотовному сніданку. Там, до речі, були не лише європейці. От познайомився з Білом Хайтауером, це сенатор від штату Алабама, і зараз він там балотується. Дуже важливо, що людей є певні цінності. Все зрозуміло, що всі не святі. І я не святий, там, і понятно, що. Але є речі, які я собі там категорично не дозволяю. Які? Ну, якщо є якась ситуація, в якій пропонується, щоб мій інтерес був вищим, ніж державний, я цього не сприймаю. Зрозуміло, так? Да? Зрозуміло. Тому, а вам важливо бути першим? Первими, пілотними? Ні, це важливо, глобально важливо. Для мене особисто, я готовий працювати. Я ж перший, скажімо, умовно перший тут в області, умовно. А наді мною є там прем'єр-міністр, президент. Я знаю, на общоукраїнському рівні, от там рейтинг губернатора. Ой, я взагалі, як вони спитали за цей рейтинг, я кажу, навіть там третє місце з виконання обіцянок, я кажу, це все умовно, я не реагую на це, тому що, ну, вони взяли якісь конкретні там цифри. Ну, мені приємно, що третє місце, да, а з іншого боку, я розумію, що це, ну, це суб'єктивне бачення тих експертів, які це пишуть. Є такий, я не пам'ятаю, говорив вам чи ні, Майкл Мур, який зняв «Фаренгейт 911». Uh-huh. Він такий режисер, який знімає документаліст. Взяв в Каннах, он награду за нього, так. Да. Він, але він такий трошки антиурядовий був в Штатах, але у нього є низка таких цікавих фільмів. Він порівнює там два міста. Одне місто на озеро Онтаріо і одне місто в Штатах, а інше в Канаді. І він аналізує, там дозвіл на зброю в Штатах є, і новини, які там. Угу. Вбили того, зґвалтували ту і так далі, пішло там, щось обікрали. І новини в такому ж місті, майже, ну, за таким же рівнем населення, але з іншого боку озеро Онтаріо. Там
дозволу на зброю, на носіння немає. Новини там, в зоопарці народилася ведмежа, там якісь концерти і так далі. І там 300 вбивств, умовно, а там 3. Ну, рівень преступності другої. Рівень злочинності, тому вплив засобів масової інформації на свідомість, він дуже потужний. Ну, ви сторонник позитивних новостей. Давайте нам позитивну новость. Давайте попробуємо. Я вже какую-нибудь позитивну новость от глави адміністрації. Да. Позитивна новина дуже проста. Наступний рік буде краще, ніж цей. Прекрасно. Який подарок під ёлку ждете собі лично? Ви знаєте, я нічого не чекаю. Мені буде, який подарок, аби він був від душі. Я знаю, що дружина подарує і дитина готує якийсь подарунок. Але нехай це буде сюрприз. Це ж. І ви ж, звичайно. Ні, ну я, звісно. По списку, як Дід Мороз. Звісно. Я вже, до речі, частково придбав подарунки там, і я всім там, родичам обов'язково. Лимон. Лимон треба. Лимон. Це вже в кінці треба вижати лимон. І нужна ли соль нам? Соль, давайте попробуємо. Перець. Там соєвий соус, поэтому да, можливо, акуратно. Перцю трошки можна додати. Микола Олексійович, давайте, пробуйте, що нам туди, які інгредієнти треба ще додати? Як кажете, що я політик, тому я спочатку дам вам спробувати. Да? Ну, давайте. А ви, може вам тарілочки дати? Дайте. І красиво все, так? Да? З двома «С». Красиво. Так. Мальчики, такі мальчики називаються. Так, давайте. Це так, вам? Так, Саночу, вже не треба. Ні, мені все нормально, все, тарілочка, так. Красиво. Дякую. Ну що, піде. Щас, я ж чекаю, коли ви вже ж всім. А. Да. Угу. Ну три. One, two, three. Все, поїхали. Ну, в принципі, непогано. Вкусняха. Я б сказав, чудово. Норвежці не дураки. І смачно. Угу. Єдиний горіх – це вже від себе. А він якраз сюди. Чудово йде. Остановітесь. Сподобалося. Після «остановітесь» кажуть «аста ла віста» до зустрічі. Так? Хотілося б, користуючись можливістю, привітати всіх мешканців нашої області з наступаючими різдвяними новорічними святами і побажати родинного затишку, щастя, здоров'я, успіхів і головне віри в те, що 2018 рік буде кращим, ніж 2017 рік. І я думаю, що спільними зусиллями ми зробимо і нашу країну, нашу область, наше місто кращим. І кожен відчує на собі і піднесений настрій, і відчує взагалі іншу ситуацію і в країні, і в нашій області. Я просто в цьому переконаний. Спасибі, дай Боже, і вам, і нам, і всім нам. І від нашого партнера торгової марочки Горобина, Микола Олексійович, вам також на новорічний столик. Тут таке чудове, оце взагалі якесь чудове сумський сувенір. Одним словом, це вам. Дякую. Новорічний стіл ми вам забезпечили. Дякую, Саня. Ну, а нашим телеглядачам нагадую, що ви були на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат», партнер показу, торгова марка «Гробина». І сьогодні на нашій новорічній політичній кухні був голова Сумської обласної адміністрації Микола Олексійович Клочко, за що ми йому і дякуємо.